Герої нашої нової рубрики поки не вміють шукати гриби, але вміють щиро любити і дуже хочуть знайти своїх нових власників. Разом з центром врятованих тварин Урса ми шукаємо новий дім та люблячі родини для собак, які опинились у притулку. Придивіться, можливо, саме це ваше чотирилапе щастя. А якщо поки не можете прихистити тваринку, то обов'язково після етеру знайдіть цей сюжет в наших соцмережах у Facebook, Instagram або YouTube і зробіть репост. Таким чином новий власник побачить нашого хвостика швидше і забере його додому. Вітаю, ми центр врятованих тварин Урса. Сьогодні з нами Айза. Айза – мати-героїня з Херсону під час підриву Каховської ГЕС. Тоді наша команда евакуювала її разом з її дітками. З нею було 4 цуценяти. Цуценятка вже поїхали додому, а Айза все ще живе з нами в нашому центрі. Вона безмежно ніжна собачка, яка чекає на свою людину. Хоче ось таких почухонів, ось таких. Вона стерилізована, вакцинована, дуже ніжна і лагідна. І шукає свою родину. Якщо ви хочете забрати Айзу до себе додому або стати її фінансовим опікуном, переходьте по QR-коду, що ви бачите на своїх екранах, звертайтеся до нас, громадської організації «Урса».